У Дніпрі зафіксували підвищення цін на пальне. Середня вартість газу – 35,5 гривень, що майже на 3 гривні більше, ніж тиждень тому. Такі дані оприлюднили на моніторинговому сайті Мінфін. На одній із заправок газ коштує майже 36 гривень. 95-й бензин продають за 60, при середній вартості – у 58 гривень. Місцевий житель Анатолій каже, тиждень тому заправлявся газом по 30 гривень за літр. Ну, хотілося б дешевше трошки. Та що, хорошого мало. Якщо буде ще по 38, по 39, то взагалі. Це, я думаю, що це не виключно проблема саме підвищення цін на паливо тільки у цій сфері. Я думаю, що все дорожче. І шкода, що під час опалювального сезону це, звичайно, важкість є в цьому. Заправляюсь звичайним 95-м. Ціни високі, сподіваємось, що вищими не будуть. Ну як? В країні війна. В країні нестабільна економіка. Я думаю, що ціни ростуть на все. Ви ж бачите, що не тільки на пальне ростуть ціни. Так, ну, нормальний бізнес. Більше нічого. А ціни, ну як ціни? Підвищення цін частково пов'язано з блокуванням вантажівок з пальним на українсько-польському кордоні, розповідає аудитор Михайло Крапивко. Чоловік каже, до кінця року ціна на бензин може зрости ще на 5 гривень. Блокування кордонів з Польщею, через яку поступає значна кількість палива. Такий інформаційний привід є, є можливість, скажімо так, піднімати ціну. Останні десь 3 місяці у нас було постійне підняття цін. Однак, після нового року, прогнозує Михайло Крапивко, ціна на бензин та газ може стабілізуватися. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.